Слов'янську фінішували змагання з черлідингу. Перші етапи змагань проходили в трьох школах міста, і вже до фіналу вийшло 10 команд. Змагались у часі виступу, зовнішньому вигляді і правильності виконання трюків. Танці, гімнастика, акробатика і елементи шоу – все це вміють наші школярі. Ви знаєте, ціль, мабуть, у всіх спортивних змаганнях – це привлечь молодіж, дітей к тому виду спорту, яким вони займаються. Популяризація от іменно даного виду спорту, даного черлідинга. Ну і також все-таки проявляють діти інтерес, значить, вони цим займаються, вони цим живуть. Я думаю, це дуже добре. Черлідинг – це одночасно і спорт, і мистецтво. Цей термін походить від англійських слів «чер», що в перекладі означає «бадьорий заохочувальний вигук», і «лід», що в перекладі «лідерувати, керувати». У країнах Європи і Америки історія черлідинга налічує вже більше 100 років. В Україні черлідингу надали статус виду спорту лише у 2005 році. І того ж року в Харкові відбувся перший чемпіонат країни. В Слов'янську цього року вдруге проходить змагання з черлідингу. Минулорічні переможці вже встигли взяти участь у всеукраїнських змаганнях в Харкові, де здобули перемогу. І ми їздили, ну, не за побіди, а просто набратися опиту і подивитися на інші сильні команди. Ну, так нам повезло, отримали перше місце. Ну, це було незабуваємо. Ми багато набрали опиту, емоцій отримали. Це було здорово. В нашій групі вже другий рік, а ми були сформовані ще значально за 2 роки до цього. Ми танцювали просто на школьних праздниках, ну, для учителів, для наших однокласників. Підкорила журі і команда першої школи. Вони свою програму представили з участю хлопчаків. В этом году у нас практически все школы приняли участие. И несмотря на то, что это вид спорта как бы охватывает только девушек, у нас в старших группах, в двух школах принимают участие парни. И это очень так приятно, что вызывает этот интерес у ребят к этому виду спорта. А наша главная задача – это поддержки девочек. И да, и танцуем. Радуемся, танцуем, улыбаемся, поддерживаем. Вообще драйв такой, адреналин, когда выступаешь. Особенно, когда учишь. За традиціями черлідингу переможці отримують перехідний кубок. Цього року він залишився у тієї ж команди. Володарями першого місця і призового кубку стала команда школи номер 10.